Оперативна інформація станом на 18:00 1 січня 2023 року щодо російського вторгнення. Триває 312-та доба російського широкомасштабного вторгнення. Протягом доби противник завдав 35 авіаційних ударів, зокрема застосував БПЛА «Шахет-136». Усі вони були збиті підрозділами Сили оборони України. Також російські окупанти здійснили 16 обстрілів з РСЗВ, зокрема і по дитячій лікарні міста Херсон. Небезпека авіаційних та ракетних ударів залишається по всій території України. Будь ласка, не ігноруйте сигналів повітряної тривоги. Противник тільки завчора втратив 760 осіб убитими. Він продовжує спроби наступальних дій на Бахмутському напрямку та намагається покращити тактичне положення підрозділів своїх військ на Куп'янському, Лиманському та Авдіївському напрямках. На Новопавлівському та Запорізькому напрямках ворог обороняється, а на Херсонському перегруповує війська. На Волинському, Поліському, Сіверському та Слобожанському напрямках обстановка стабільна. Ознак формування наступальних угрупувань окупантів не виявлено. На Сіверському та Слобожанському напрямках артилерійських обстрілів зазнали райони населених пунктів Бучки і Ясна Поляна Чернігівської області, Нововасилівка, Чернацьке, Уланове, Угроїди на Сумщині та Мороховець, Мілове, Вовчанськ, Дворічна і Кам'янка Харківської області. На Куп'янському напрямку обстріляно райони населених пунктів Масютівка, Орлянське, Кислівка, Котлярівка і Крохмальне на Харківщині та Вільшани і Стельмахівка Луганської області. На Лиманському напрямку під вогневе ураження потрапили Площанка, Невське, Ямполівка, Торське, Діброва Луганської області. На Бахмутському напрямку від вогню різнокаліберної артилерії постраждали райони понад 15 населених пунктів. Серед них Спірне, Білогорівка, Соледар, Бахмут, Дружба Донецької області. На Авдіївському напрямку знову обстріляно Водяне, Авдіївку, Красногорівку, Мар'їнку, Новомихайлівку на Донеччині. На Новопавлівському напрямку противник завдав вогневого впливу по Времінці, Великій Новосілці, Причистівці, Вугледару та Микільському Донецької області. На Запорізькому напрямку ворожий вогонь фіксувався біля понад 15 населених пунктів, серед них Времівка, Зелене Поле, Новопіль Донецької області, Ольгівське, Полтавка, Чарівна і Новоданилівка на Запоріжжі та Новосілка Херсонської області. На Херсонському напрямку від вогню противника постраждала цивільна інфраструктура населених пунктів Гаврилівка, Львове, Іванівка, Інгулець, Інженерне, Антонівка та Херсон. З метою дестабілізації гуманітарної ситуації на тимчасово зайнятих територіях Херсонської області та примушення місцевого населення до так званої добровільної евакуації, російські окупаційні війська обстрілюють з мінометів Олешки, Голупристань, Плавні, а також дачні поселення між зазначеними населеними пунктами. У тимчасово окупованому українському Криму тривають заходи мобілізації. Військові комісаріати розпочали перевірку списків осіб, які ще не брали участі у широкомасштабному вторгненні в Україну та підлягають призову на замобілізацію у 2023 році. Ворог продовжує використовувати цивільні заклади для потреб лікування озброєних російських окупантів. Так, в місті Первомайськ Алчевського району Луганської області в приміщенні місцевої школи окупанти розгорнули польовий шпиталь та лікують близько 100 військовослужбовців окупаційних військ. Крім того, в приміщенні пологового будинку, облаштованому під військовий шпиталь, проходять лікування понад 150 поранених найманців ПВК «Вагнер». Українська авіація завдала 13 ударів по районах загарбників, а наші підрозділи ракетних військ і артилерії уразили 2 райони зосередження живої сили та військової техніки противника. Вірте в Збройні Сили України! Разом переможемо! Слава Україні!